І телеканал «Київ», спецпроект «Карантин». З вами я, Слава Соломка. Найоперативніше за всіх. Швидше, аніж будь-який інший канал, повідомляємо вам про найактуальніші події навколо цієї коронавірусної інфекції у світі, Україні та конкретно в Києві. І, до речі, не тільки про карантин, ми говоримо взагалі все, чим наповнене наше з вами життя. І от зараз хочу я нагадати, що ми проводимо невеличке соціологічне дослідження на нашій сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбук. Ми конкретно вас запитуємо, кожного з вас, чи підтримуєте ви запровадження більш жорстких карантинних заходів? Отже, відповіді так або ні. На даний момент проголосувало 123 людини, 59% за, 41% проти. Приєднайтеся і ви. Нам важлива ваша думка. Повпливайте на цей невеличкий соціальний зріз. Давайте до кінця дня дотягнемо, аби це було 1000 людей. Ну, я хочу нагадати, сьогодні зі мною мої колеги Олег Борисов та Євгенія Золотоверха. Вони вдома, на карантині, нікуди не виходять, аби не підчепити коронавірусну інфекцію або навпаки когось іншого не заразити. Абсолютно правильно кажеш, Слава. І от єдине, що скажу, вдома добре, але воно так цікаво, що ж там відбувається ось там на вулиці. І добре, що в нашого проєкту «Карантин» є наш журналіст Сергій Одаренко, який сьогодні вмикається з різних точок. І от я наскільки знаю, що він зараз вже на зв'язку, про те, щоб розказати, яка ситуація на дорогах столичних. Сергію, ти є на зв'язку, чуєш нас? Отак. Отак. Сергію, як там ситуація на дорогах? Вітаю, колеги, вітаю вас. Знаєте, не дуже тут добре, скажімо так. Звичайно, зараз багато і водіїв, і пішоходів лишаються вдома. Карантин все ж таки, але знову ж таки київський трафік показує у такий період, власне, з 6 до 7 години, що проблемні місця в столиці є. І зараз одне з таких місць – це проспект Перемоги. Тут ну, я перевіряв щойно, хто швидше, я пішки чи автомобілі, то ви знаєте, ми майже на рівних. Тим паче, ось тут, вже в районі пересічення перехрестя з Тихтарівською вулицею, розв'язкою, тут вже починається величезна тягнучка, величезний затор, який тягнеться аж за Нивки, аж туди, до Брест-Литовського шосе. Ситуація тут справді вражає. Є деякі навіть ДТП, але їх показує електронна мапа вже давно, тож, скоріше за все, з ними вже розібралися, але важко і без них. Ну, а загалом, зустрічав я громадський транспорт, то люди всі в масках проїжджають, і, зрештою, тут, на проспекті Перемоги, не так події, як зараз буде видно. Дозволяють собі часто їздити на свого громадського транспорту, але все ж таки вони це роблять. Незважаючи на це, у громадського транспорту достатньо місця для маневрів, і все, в принципі, тут нормально. Хоча, знову ж таки, автомобілі ледве рухаються. Студія, на цьому це все, передаю вам слово. Точніше, не тільки студія, а ваші оселі. Вам слово, колеги. Дякуємо, Сергію. З нами був на зв'язку Сергій Одаренко, який розповідав, яка ситуація на дорогах у столиці. Ну і я традиційно на початку нової інформаційної години звітую вам про ситуацію у всьому світі із коронавірусом. Маємо станом на 18 годину 14 хвилин. 1 054 323 захворівших людини на коронавірус. З них 223 808 людей одужали і 55 713 людей померли. Хочу зазначити, що за останні 3 години, це я особисто підраховую, кількість смертності, отже, 1600 людей померли за останні 3 години. Ось така от смертність нині є. В Україні ситуація незмінна. Традиційно від самого ранку цифра поки що незмінна. 942 людини вже підтверджено на захворювання коронавірусної інфекції. 900 людей активні, 19 вилікувалися, померло 23 людини. Це, нагадаю, в Україні. Ну от на екрані ви бачите карту зараження в світі коронавірусною інфекцією. Скільки людей, ви бачите статистику, конкретно розподілення по найбільших випадків. Найбільше зараз в Сполучених Штатах Америки, на другому місці Іспанія, потім іде Італія, Німеччина, Китай і потім Франція. Це такий топ країн, які, на жаль, найбільше уражені коронавірусною інфекцією.
Отже, друзі, я також хочу додати, з'явилася нещодавно новина, це повертаючись вже до коронавірусної теми щодо України, що Національна служба здоров'я України запустила чат-бот для самооцінки стану на коронавірус для тих, хто відчуває симптоми захворювання. Про це повідомляє телеграм-канал Національної служби здоров'я України. Зазначається, що отримавши відповіді на прості питання, бот пропонує відповідний алгоритм дій. Наприклад, якщо у вас є симптоми, дзвоніть вашому сімейному лікарю. У разі, якщо ви ще не маєте сімейного лікаря, на контакт-центр Національної служби здоров'я України або на гарячу лінію області з питань коронавірусу. І при важких симптомах, температура вища ніж 38 та затруднене дихання, дзвоніть на 103. Ось такий, ну, я сподіваюся, корисний чат-бот запустили у Національній службі здоров'я України. Ну так, щоб отак от, знаєте, щоб ми отримували... Якби такий чат-бот був для людей, які, наприклад, зараз мають фінансові складнощі із роботою, із житлом, і з тим, що саме робити. Бо, наприклад, така статистика є, що, точніше, за словами керівника професійного клубу забудовників Руслана Земляного, вартість нерухомості поки не змінилася в Україні. А от віце-президент Асоціації професійних управителів нерухомим майном Анатолій Топал пояснює, що зараз переважно формується, так би мовити, відкладений попит. Попит на нерухомість зростав у лютому, українці скупили на 33,5 мільйони доларів. На 43% більше, ніж у січні 2020-го. І найчастіше купували 2-3-кімнатні квартири у Дарницькому, Солом'янському, Шевченківському, Голосіївському районах Києва. Тож, що це таке, як проходить ось ця статистика і чи буде змінюватися рівень ось цього забудови ринок нерухомості в Україні, ми запитаємо Анатолія Топала, голови Ради експертної міжгалузевої асоціації України. Пане Анатолію, доброго дня. Доброго дня. Як ваше здоров'я? Та, в порядку. Здоров'я в порядку, і спасибо за рядку. Ну, це найважливіше, не хворійте. Скажіть, будь ласка, чого нам чекати на ринку нерухомості? Ну, поки що, давайте розуміти те, що тенденції ми побачимо, ну, днів через 10, може, через 15. Це, якщо казати про тенденції. Ринок відреагував, як і повинен був відреагувати, тим, що він, так скажемо, перейшов стадію очікування розвитку ситуації, яка буде... Ще дуже мало часу пройшло, 3 тижні, скільки там, 3 тижні пройшло, і тільки зараз ми бачимо перші якісь паростки того, що буде відбуватися. Угу. В будь-якому випадку ринок нерухомості відреагує. Ринок оренди відреагує більш швидко, ринок продажів він більш повільніше буде. Ринок новобудов – це вже залежить від того, наскільки є жирової прокладки у забудовника, наскільки в нього є наснага, фінансування і, саме головне, на складах будівельні матеріали. І вже десь середини квітня вже можемо будемо казати про якісь тенденції. Щодо того, що там ціни падають, не падають, дай, ми на сьогодні бачимо, що на вторинному ринку є дещо просідання ціни у валюті, от, але як тенденцію ще поки що рано казати. На ринку житлової оренди бачимо, що якщо те, що стосується квартир, то дійсно з'являється варіант, яких давно вже ніхто не бачив, це варіанти однокімнатних квартир по 5, 5,5, 6 тисяч гривень. Давно таких квадратів не було, вони з'являються і вони є на ринку. Тобто, якщо там ще півроку тому така квартира була винятою там протягом буквально кілька часів, то зараз вона вже є вже кілька днів. Дійсно, попит зменшився, значно зменшився на житлову оренду. Якщо це точно з квартир. З іншої сторони, ми бачимо, ну не знаю, бумом це назвати не можна, але дуже різкий зріст попиту на оренду приміських будинків, дач, котеджів, таке інше. І люди пропозиція... намагаються виїхати з міста, Алло. Так? Да. Люди намагаються Алло. Виїхати з міста і там пересидіти. Ну ось, дивіться, щось сталося в цьому весною 2020-го. На сезонне зростання попиту, да? Ну, маємо весну, маємо сезонне зростання попиту, наклалася ще ситуація з цим карантином як внутрі країни,
так і зовні. Багато хто розуміє, що відпустки в цьому році не будуть не у всіх. От і тому, як альтернатива відпочинку, може бути це відпочинок на свіжому повітрі, десь в передмісті, там в лісах, озер, біля озер, так далі. І тому почали знімати заздалегідь, почали знімати ці будинки. Да, чим розігнали воно попит? Сезонний попит наклався на попит, те, що відпусток не буде. І ще третє, те, що дійсно краще перебувати на карантині в будь-якому заміському будинку, ніж в квартирі. Анатолію, тому хочу вас запитати і, ну, ще про оренду житла. От скажіть, будь ласка, зараз цих випадків, мені здається, дуже багато. От уявімо собі, я орендую квартиру, так? Я тимчасово залишився без роботи. Там мене звільнили або відпустка за власний рахунок. Приходить до мене власник квартири, я її орендую. Каже, так, давай сплачуй за оренду. Я кажу, слухайте, в мене немає стільки, скільки ви хочете. От в мене зараз є там не 10, а 7 тисяч гривень. А він каже, ні, давай 10 або вимітайся звідси. Як тут бути? Я б на вашому місці відкрив би ноут, зайшов би на профільні портали, знайшов би значно, на сьогоднішній день вже можна знайти варіанти в вашому випадку, які будуть відповідати вашим вимогам, і показав би орендодавцю. Якщо він далі буде настоювати на тому, що ні, плати і край, є варіанти кращі, ніж на сьогоднішній день. Я зрозумів. А якщо в мене взагалі немає грошей заплатити за квартиру, от він приходить, а мені, ну, от треба там місяць відстрочки, умовно кажучи, щоб знайти якийсь інший підробіток. Ну, дивіться, у вас, якщо у вас нормально складена угода, то у вас цей місяць вже може бути або проплачений, або і страхової суми. При цьому є випадки, коли орендодавці йдуть на зустріч, вони не масові, але вони вже є, коли орендодавці йдуть на зустріч орендарю і погоджують, чи якісь там розстрочку платежів, чи зниження, чи там 50 на 50. Ну, йдуть, або розуміють також, що люди багато хто залишився без роботи, багато хто перебуває в скрутному становищі, багато хто винаймав, як то кажуть, з коліс, тобто заробив, заплатив за оренду, тобто без якоїсь фінансової подушки. І більш-менш нормальні люди йдуть, домовляються, бо розуміють, що якщо ви сьогодні з'їдете, то на ваше місце на 10 тисяч гривень ви вже не знайде орендаря. Це також люди вже починають розуміти. І те, що з'явилися варіанти. Інша справа, що і випадки пішли з іншої сторони. То, що йде там звернення там на Viber або смс-кою, типу того, що ми виїхали, ключі у консьєржа, віші, які остались, можете продати і собі забрати ад'юз. Таке також буває. І багато хто, ну, випадків, коли оренда – це дійсно один із єдиний, мабуть, істочник доходу, ну, крім пенсії. Багато людей, які здають квартиру в Києві, приїхали там у свої дачі або села, і тут вже попали всі, як то кажуть. Треба домовлятися, і на сьогоднішній день вже, я ж кажу, що є випадки, коли орендодавці домовляються з орендарями про якісь там, ну, певні речі. Я ж кажу, ще треба домовлятися. Анатолію, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, до якої точки падатиму ціну на оренду житла в столиці? Ну, вангувати ніхто не хоче, і ми не розуміємо, ну, ще ми не можемо прорахувати ситуацію, бо дійсно мало часу пройшли, і трендів ми ще не бачимо. Ну, відповідно до того, що ми зараз бачимо по тенденціях. Ну, нема ще тенденцій. Ще тенденції нема. Давайте так, розумітеся, що ринок оренди – це ринок, який є тим, що перший увійде в кризу на ринку нерухомості і перший з неї вийде. Я вам кажу, що через 2 тижні після того, як знімуть карантин, щоб ми не повернулися до позиції по попиту. Не кажу по цінах, по попиту, щоб ми не повернулися до позиції початку березня. Розумієте, як люди поїхали з Києва, так вони в Києві будуть повертатися, бо в будь-якому випадку криза буде, да? Так. Ну, взагалі, ну, не може це пройти без наслідків. І крупні міста, обласні, а тим більш Київ, це буде місце, куди люди будуть їхати за грошима, за якоюсь лією, за навчанням, за майбутнє якоїсь роботи. Тому трудова міграція розвернеться відразу, як тільки зніметься карантин. Поїдуть назад. Пане Анатолію. Да. Ну, ми вже бачили це, якщо брати по історії, то це таке відбувалося, да? Там, коли там була сильна криза 2008-2009 року, і так тільки почали виходити
оренда повернулася. Ще скажу одну річ, що починаючи з перших, мабуть, офіційних згадувань про житлову оренду, це десь 980 рік, да? 980 рік. От, і навіть здавалося, оренда житло винаймалося в будь-яких кризових явищах. Будь-то, якщо брати історію, то ж смурні часи 1917-21 років. В тяжкі часи це ми вже далеко вітчизняни взагалі в квартирі що... здавалися, і в Києві був здаватися. Ринок в нуль не стане. Угу. Наскільки впадуть ціни, це вже залежить від економічного стану людей. Пане Анатолію, у мене ще одне поточнення до вас. Пане Анатолію, одне поточнення до вас. Знову ж таки, це все я пов'язую з ланцюжковим таким ефектом. І от враховуючи на те, що останніми роками місто Київ дуже активно розбудовується. Дуже багато новобудов і дуже багато людей інвестують в так званий котлован. І зараз ми бачимо, що дуже багато будівель будується. І у випадку, якщо карантин ще продовжить, у випадку, якщо всі ці фінансові структури і фінансові інвестиції, вони так само будуть призупинені. Чи говорить це про те, що ті люди, які вже інвестували, вони можуть бути в мінусі великому, що ці новобудови можуть зупинитися? Чи може бути така небезпека, скажіть, будь ласка, зокрема інвесторам, які вкладають гроші у новобудову? Інвесторам, які вже вклали гроші в новобудову, ну тут тільки чекати. Які на сьогоднішній день вкладаються в новобудову, вкладати ті новобудови, які, в яких є запас, і вони можуть добудувати. Бо на сьогоднішній, я скажу, що ризик є дуже великий. Але якщо впаде ринок будівництва, то тут взагалі буде, ну, так, скажімо так, м'яко, на неперелкін всім буде. От, бо ринок житла, ну, розумієте, яка ситуація. Якщо я вам скажу, що у нас значний дефіцит житлових площ, тобто у нас не забезпечені люди житловою площею згідно навіть санітарних норм. А те, що люди не можуть їх купити, то вже інша справа. Якщо держава, тут вже треба державі вмішуватися. Якщо держава з однієї сторони підтримує забудовника, з іншої сторони дасть якісь дієві фінансові інструменти для інвестора, то разом ми ринок новобудов витягнемо. Якщо держава зробить так, як вона робила завжди, да, що відсторонилися і в стороні дивиться, ще над цим контролює все це, да, там, то сам на сам забудовник і інвестор дуже тяжко буде. І є загроза того, що відсотків 20, ну на сьогоднішній день, я ж кажу, не знаємо, будемо бачити пізніше, да, але на сьогоднішній день відсотків 20 забудов можуть перейти в зону дуже великого ризику. Вплоть дякую до того, вам, що пане заморожений на певний час, заморожений будь там, може на півроку, на рік, а може навіть і більше. Але рано чи пізно, дякую, все, що вийшло з землі, все добудується. Рано дякуємо, чи пізно. Почули. З нами на зв'язку. Дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був Анатолій Топал, голова Ради експертної міжгалузевої асоціації України. Тож почули, яка ситуація на ринку нерухомості і чого нам чекати. А те, що ми живемо зараз, це з пандемією коронавірусу, з карантином і зі спеціальними засобами, які проводяться, і заходами, які проводяться в столиці, зокрема, весь час дезінфікують зупинки, дезінфікують під'їзди. От давайте якраз і подивимося, як дезінфікують під'їзди. Відкрийте, будь ласка. Дякую.
що ж, побачили, як дезінфікують під'їзди, як роблять нашу столицю безпечнішою. Давайте ще детальніше дізнаємося про ту саму дезінфекцію, як все відбувається, і поговоримо з Юлією Грамотною, радницею заступника голови КМДА Петра Пантелєєва. Пані Юлія, доброго дня. Доброго вечора. Доброго вечора. Як ваше здоров'я? Бачу, кудись їдете. Повертаюся з роботи. Скажіть, будь ласка, як відбувається саме дезінфекція у столиці? Як часто дезінфікують будинки? Чи є якийсь протокол? Відповідно до рішення комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, дійсно у нас проводиться системна дезінфекція в під'їздах. Найчастіше ми, звичайно, найбільшу увагу приділяємо найбільш контактним місцям. Це кнопки ліфта, це наші ручки, дверей, вікон, потім найбільш там вхідні, точніше, там контактні зони, також перила на сходах і так далі. Тому, відповідно до графіку, кожна керуюча компанія, кожен ЖЕК розвішує зараз графіки дезінфекції на кожному під'їзді, щоб люди знали. Тому що дуже багато люди, звичайно, не бачать, що дезінфікують, але це не значить, що ця дезінфекція не проводиться. Тому проводиться графік, обов'язково цей графік супроводжується підписами людини, яка відповідальна за дезінфекцію. Також ми закликаємо проводити дезінфекцію в будинках ОСББ ЖВК. Вони, на жаль, не входять до зони обслуговування комунальних керуючих компаній, і тому ми теж закликаємо, надаємо всі необхідні рекомендації, також ділимося дезінфікуючими засобами. Тобто, розумію, що всі ОСББ можуть звернутися до КМДА і отримати ось ці дезінфікатори? Безумовно, якщо вони не забезпечені, чи зіштовхнулися з труднощами в отриманні чи купівлі дезінфікуючих засобів, то, звичайно, вони можуть звернутися до керуючих компаній і отримати відповідні засоби. Така практика. А як часто дезінфікують? Бо я насправді також не бачила. Я просто думаю, що я не стикалася, бо я вдома більше сижу. З практики знаю, з того, що я бачу, наприклад, із соцмереж, коли люди звертаються, і коли я отримую фідбек від керуючих компаній. Дуже часто ми можемо дезінфікувати, наприклад, розчинами, які мають запах. І люди відчувають цей запах, і вони думають, ага, значить, нас продезінфікували. Але у нас є так само розчини, які не мають запаху. І тому є відчуття, що ага, в нас не проводилась дезінфекція. Тому що все одно, наприклад, двірник починає свою роботу з 6 ранку. Не всі ми виходимо в під'їзд свій о 6 ранку. Тому дуже часто ми не помічаємо цієї роботи. Але повірте, я завжди тримаю під контролем ці всі звернення, і мені завжди присилають фотофіксацію. І якщо дійсно є випадки, ми не відмовляємось від того, що можливо є недопрацювання. Звертайтеся на сторінку в соцмережах міської влади, заступників, також на 1557. Звертайтеся, говоріть про те, що є недоліки чи недопрацювання. Ми обов'язково їх беремо в роботу і відпрацьовуємо. Добре, дякуємо. Почули вас, почули про те, як дезінфікуються наші будинки. З нами на зв'язку була Юлія Грамотна, радниця заступника голови КМДА Петра Пантелєєва. Дякуємо, що були з нами на зв'язку. Ну і отже, якщо все ж таки дезінфікують, то так само робіть і ви світлини, надсилайте нам на нашу Facebook-сторінку телеканалу «Київ». Або на нашу електронну пошту, вибач, Олег, переб'ю. Так, panorama@kyivtv.com. Надсилайте відео, фотографії всього, що відбувається з вами, вашими сусідами і друзями під час цього карантину. Будемо робити таку собі команду. Ви, наші глядачі, ми, ваше інформаційне таке табло, інформаційне агентство, ретранслятори. І ми будемо вам показувати і звітувати про все, що ви нам надсилаєте. Давайте разом гуртуватися і разом проводити цей карантин. Ну що ж, друзі, зараз на коротеньку рекламу переходимо і потім одразу повертаємось до студії тримати у курсі вас новин, що стосується коронавірусу в Україні. І знову проект «Карантин» в ефірі телеканалу «Київ». Ми найоперативніші за всіх наших конкурентів. Тому я переконаний, що ви тільки з нами, нікуди не перемикаєтеся. І зі мною мої колеги Євгенія Золотоверха, Олег Борисов. Вони вдома, в затишних умовах, хтось на кухні, хтось в кімнаті, але їм сьогодні дуже добре. І знаєте, дорогі мої, я хотів би почати з того, що не всім іде на користь перебування вдома на карантині. Тому що
поруч знаходиться холодильник. І він ніби така чарівна лампа Аладдіна. Манить, манить і дурманить. І іноді дуже важко відмовити собі у тому, аби зайвий раз не відкрити його і чимось не поживитися. І от до яких наслідків все це призводить, виклав фотографію депутат фракції «Слуга народу», відомий борець Жан Беленюк. От виведіть, будь ласка, з мого планшету фотографію. Подивіться, що з ним сталося за ці часи перебування на карантині. Бачите? Тому що, Женечка, будь обережна. Я не їм, Слава, я не їм. Ну, от ти бачиш, що може статися? Олег, ти там теж подалі від холодильника, краще його взагалі прищепити, аби ви так, розуміли. Так, добре, я ковбасу зараз сховаю, зачекайте. Я теж хотів би трошки... Ти то шоколад, то ковбасу єси, Олеж. Я трошки хотів би, звичайно, теж пицю наростити, як Жан Беленюк, але мені чомусь не вдається. Мабуть, треба якось краще холодильник завантажити. Все вноса. Бачите, він як справжній українець. Цю вишиванці і такий, як знаєте, такий селянин. Ось. Добре, але якщо серйозно говорити, насправді зараз під час цього карантину, перебування на карантині, я це спостерігаю за інстаграмом, фейсбуком відомих публічних людей, зірок. От люди сидять вдома, знімають якісь відео, знімають фотографії. Кожен вечір або три рази на день навіть, от колеги, я це хочу розказати, це небезпечно, дуже небезпечно. Влаштовують прямі трансляції, показують, як їх в квартирі, якісь відео з родичами, от постійно, от прямому, там Оля Полякова постійно, весь час в неї прямий ефір, от 8 годин на добу. Так я вам хочу сказати, це дуже небезпечно. Чому? Тому що зараз активізувалися злочинці, мародери і квартирні крадії. Що вони роблять? Вони от за такими інстаграм-публікаціями і фейсбук відстежують, яка квартира, що в ній є, наскільки дорогий посуд, наскільки дорогий ремонт, яка є побутова техніка. Причому навіть встигають спостерігати за тим, як все розташовано. Потім, оце перший аспект, так, вони можуть просто відслідкувати, коли вас немає вдома, і прийти пограбувати. Або навпаки, приходить в певний момент ось такий дезінфектор, як ми показували в 5 хвилин тому, і це фейкові дезінфектори. Вони кажуть, у вашому будинку виявили випадок коронавірусу, вийдіть, ми маємо провести дезінфекцію. Поки ви вийшли, достатньо 3 хвилини, аби пограбувати квартиру. Ви розумієте? Отак от. І ще третій випадок такої, знаєте, шахрайства під час коронавірусу, про який мені розповідала знайома, замовила онлайн безконтактну доставку. Коли приходить кур'єр, доставляє їжу, ставить без дверей, вона оплатила через мобільний додаток, і він пішов. А злочинці вислідкували такого кур'єра. І оця пауза в кілька хвилин, доки їжа стояла без нагляду, хоп, і її вкрали. І все, шукай вітра в полі. Ну, ти знаєш, Слава, я так само, це ти кажеш, я собі, що так само так от гуртаєш там ці соцмережі, і там з'являються повідомлення, особливо як почалася ось ця пандемія, що тести на коронавірус, акція. Ти купила? Все дуже дешево. Та ні, не купила, бо я зрозуміла, що не це. Угу. Ну от, аби ніхто не спав, аби всі прокинулися, тому, можливо, зараз, знаєте, була обідня перерва в когось, дехто задрімав. От, аби зрозуміти, як уберегтися, як я себе зможу уберегти, аби викладати ці прямі ефіри, спокійно не переживати, у нас зараз на зв'язку Наталія Бугайова, експерт з кібербезпеки. Пані Наталія, доброго дня вам. Здравствуйте. Ви я експерт по психологічній кібербезпеці, тому що віртуальне пространство – це то пространство, де люди взаємодіють друг з другом вне фізичних тіл. А здесь дуже важливо то, наскільки чоловік правильно вміє себе вести в віртуальному пространстві, щоб не пустити злоумисленників навіть в свої квартири. Як ви абсолютно правильно сказали, сейчас многие находятся на карантине дома или работают удаленно. Мошенники, многие сидят дома и тоже работают удаленно. Что же они делают? Они собирают информацию. И действительно собирают информацию, глядя на прямые трансляции, на видеоролики, не только о том, какая техника, что где есть в помещениях у людей, в их жилищах, но и могут понять хорошо расположение комнат. Это тоже немаловажно. В дальнейшем, я полагаю, когда закончится карантин, мы столкнемся с увеличением домашних краж, то есть квартирных краж. Еще очень важно понимать, что
любую ситуацию мошенники всегда стремятся использовать себе на пользу. Что это такое? Сейчас действительно появилось много предложений лекарств или каких-либо медикаментов, которые якобы предотвращают развитие коронавируса COVID-19. Или же, наоборот, они даже могут вылечить. И хорошо, если в этой ситуации человек за баснословные деньги купит обычные БАДы. Но, к сожалению, у мошенников и аферистов совести нет. И они под видом каких-либо медикаментов, якобы помогающих при коронавирусе, могут подсунуть либо просроченные медикаменты, что очень опасно, либо медикаменты направленного действия, которые могут принимать только люди с определенными заболеваниями под наблюдением врача. Для обычных людей такой прием лекарств может закончиться вредом для здоровья и в худшем случае может вообще закончиться летально. Поэтому я хочу, чтобы наши зрители понимали, что в настоящий момент, к великому сожалению, нет лекарств, которые бы предотвращали или излечивали коронавирус. Сейчас у нас так называемый период адаптации к этому вирусу, и поэтому не нужно ничего такого покупать, потому что вы в этом плане только обогащаете мошенников и ставите под удар собственное здоровье. Ну что ж, бачите, ну воно ж все одно, якби коронавірус, не коронавірус, так, але пані Наталі, Женечка, я обіцяю, я переб'ю. Так, пані Наталі, мене ще до вас кілька питань, але перед цим от хочу, аби, знаєте, додати якоїсь романтики, так? Тому що зараз всі сидять вдома, особливо самотні люди, їм дуже важко. Моя навіть одна знайома замовила собі з Китаю інтимні товари, але не про це. От є історія, одна мешканка Німеччини, так? І причому їй за 80. Вона, в неї кохання з мешканцем Дані. Йому взагалі там щось 89 років. І вони вже кілька років парочка. І вони зустрічалися і кожен вечір проводили то у нього, то у неї вдома вечори. А зараз вони не можуть зустрічатися і тільки вони на кордоні сходяться і навіть не можуть завітати одне до одного в гості. Ось давайте на них подивимося. Це так мило. Ja, du er så nysgerrig. Ja. Ja. Jo, kom ned til mig, Jon. Du, vi har en. Hvis jeg nu kom med hans lille bil, og så fik hun jo, så fik hun sådan en blomstrås. Og så har vi den bjælte lige foran øjen, vi kan se hende. Så løfter han den op og stiller den ned ved siden. Så stiller vi hende hen igen, når vi rejser hjem. Ja, jeg må snart komme der. Skål, og god sund her. Hvor er jeg ude? Skål. Prøvs. Дивилися насправді дуже миле відео. Ну от, пані Наталі, у мене до вас тепер питання в продовження попередньої теми. Слава, до речі, про це от узагальнено вже розповів перед тим, як до вас долучили до ефіру. Але від вас хотілося б все ж таки більш поточних і більш порад тим, хто нас зараз дивиться. Про шахраї, а саме про інтернет-шахраїв. Зараз дуже сильно, і ви сказали, і Слава про це сказав, активізувалися під час карантину інтернет-шахраї. І під виглядом якогось інтернет-магазину можна замовляти ті чи інші товари. Будь ласка, скажіть, як розпізнати, це шахрай чи не шахрай, і як не натрапити на це? К сожалению, сейчас появилось очень много так называемых фальшивых сайтов, которые предлагают, опять же, те же самые предметы гигиены, которые нужны. Это маски, респираторы, перчатки и так далее. Из-за нехватки их в аптеках люди хотят себя обезопасить и пытаются купить все это через интернет. Самое интересное, что предлагаются мелкий опт, при этом, как правило, на этих сайтах много таких горячих объявлений, осталось последних 10 штук и так далее. И предлагают покупателям либо проплатить полностью за товар, либо предоплату. Если кто-либо действительно покупает товар,
есть такая услуга, как наложенный платеж. Так вот, один из моментов, который позволяет распознать мошенников, предложите наложенный платеж. Если категорически не согласен тот, кто продает свой товар, перечислить, согласиться на наложенный платеж, чтобы человек мог посмотреть на тот товар, который получил, и только после этого перевести деньги, есть вероятность очень большая, что это мошенники. Мошенники после того, как им переводят деньги, они перестают выходить на связь, отвечать на телефонные звонки и сообщения. Именно поэтому нужно быть очень внимательными. Мы понимаем, что сейчас то, что люди носят маски, закрывают глаза очками, это тоже играет на руку мошенникам. Именно поэтому невозможно их идентифицировать их личность. Под видом представителей различных служб они стремятся попасть в дома людей. Они говорят о том, что либо они из соцслужбы, либо из пенсионного фонда, все что угодно, или же говорят, что они пришли с дезинфекцией. Так вот, мне бы хотелось, чтобы зрители запомнили, никто не имеет права войти в дом человека без его разрешения. Более того, сейчас не проводится никакой дезинфекции в домах людей. Именно поэтому, если кто-либо предлагает нечто подобное, нужно понимать, что это мошенники, с такими людьми не нужно разговаривать. И если, например, вы заказываете товары на дом с доставкой курьером, лучше всего поддерживать с курьером телефонную связь и договориться, когда он подходит к вашему, к двери вашей квартиры, чтобы вы могли забрать товар. Потому что мошенники иногда не только забирают товар, его потом реализуют или же съедают, если это продукты, но и, к сожалению, под видом курьера проникают в жилище, и тогда могут совершить обычное ограбление. Пані Наталю, а можуть бути такі випадки, бо я, наприклад, чула там у знайомої, що мамі подзвонили, сказали, що, мовляв, це лікар з її поліклініки, і кажуть, що ви можете, так би мовити, забронювати собі лікування від коронавірусу, бо ви в зоні ризику, і от тільки це така таємниця, і от для того, щоб ось забронювати, то потрібно заплатити гроші. Ось, перевести на картку, і таким чином вона, якби там, начебто без черги буде отримувати чи лікування, чи ось цей ПЛР-тест вона отримує швидше. Можуть бути такі випадки, що телефонують, якби, так би мовити, прикидаються лікарями. Дело в том, что мошенники адаптируются под любую ситуацию. И сейчас, конечно же, они трансформируют старые схемы мошенничества в связи с новой ситуацией заболевания коронавирусом. И, к сожалению, действительно такие случаи начинают появляться. И в основном мошенники нацелены на людей пожилого возраста. Они более доверчивые, они боятся, они не хотят заболеть. И таким образом, опять же, мошенники получают доступ к пенсионерам. И в этом случае продают им очень дорого те же самые БАДы. Но опять, как я говорю, нужно быть предельно внимательными, потому что хорошо, если это БАДы, а если это будут просроченные лекарства или какие-либо медикаменты узконаправленного действия, это может действительно плохо закончиться для людей пожилого возраста, тем более, что они, как правило, страдают определенными хроническими заболеваниями. Хочу сказать, что вообще сейчас мошенники усовершенствуют свои схемы или же трансформируют старые. Поэтому в любом случае необходимо пользоваться информацией из официальных источников и верить официальным источникам, потому что вся остальная информация, она может быть неправильной, неполной, это могут быть фейки, она может быть искажена или неверно трактована. Поэтому в любом случае мы должны понимать, что информация является тоже как то лекарство. Она может навредить, она может принести пользу. Мне бы хотелось, чтобы та ситуация, которая сейчас у нас сложилась, научилась людей быть более гигиеничными в плане потребления информации. И більш обережними. Пані Наталія, дуже дякуємо вас. Як завжди, радий вас чути. Наталія Бугайова, експерт з психологічної кібербезпеки, була з нами на зв'язку і пояснила, як не пошитися в дурні під час цієї епідемії паніки. А от я вам скажу, що в Індії, в провінції Чхаттісгарх, народилися близнюки, яких батьки вирішили назвати в честь коронавірусу. Вони їх назвали COVID і корона. Ось, і ці близнюки, коли трошечки підростуть, будуть дивитися мультик, анімаційний такий ролик, який створили у Стенфордському університеті. В цьому ролику розповідається про те, як коронавірус передається
передається від людини до людини, як потрібно убезпечитися. Давайте і ми зараз, як малюки, подивимося цей анімаційний ролик. Отже, друзі, повертаємось до ефіру. Дякую, що залишаєтесь з телеканалом «Київ». Трошечки вам поточних новин. Так. І нашим глядачам, так. І вам, друзі. Отже, рятувальники ДСНС у Дніпропетровській області встановили перше в Україні наметове містечко для обсервації людей. До речі, от згідно зі Світлин, це містечко дуже схоже на те, яке збудували в Ухані за 10 днів. Пам'ятаєте, легендарна ця будова, таке наметове містечко, яке збудували одразу. У нас в Боярці схожі палатки ставили, якби, якщо там не вистачатиме. Олег, чекай, в Ухані будували такі сталі металопластикові конструкції. А це, знаєш, от колись, коли я був маленьким, були піонерські табори, а це мені нагадує такі коронавірусні табори. Ні, там в Ухані трошки не погоджуся. Я дивився конструкцію, там вже були... Це, там насправді був госпіталь дуже схожий на військове містечко. Там не металеві, схоже. Там вони приїжджали як конструктор Лего, їх одразу ставили. Найголовніше це не навіть як воно виглядає, найголовніше це, щоб там була повністю все обладнання для тих людей, які захворіли на коронавірус. Це апарати штучних легень, і так само тести швидкі і повністю все обладнання і дезінфікатори. Маю на увазі ось ці спеціальні лампи, тобто аби приміщення повністю було продезінфіковане. Тут найголовніше це. А це не в цьому містечку, я так розумію, обрали саме ту місцину, тому що вона найдалі. Найвіддаленіша, я тебе розумію. Але так, я хочу тобі сказати, мене, знаєш, що турбує? Там холодно в цих наметах, а поки що погода далеко не літня. А людям, яких привозять дуже часто з високою температурою, важливо, щоб умови в плані температури в палаті були комфортними. Я не знаю, як там забезпечують хорошу температуру. І там вологість. І наскільки я знаю, коли проходив військову кафедру, ось в таких наметах ми так само жили, то там так? Дуже і дуже велика вологість. Воно дуже неприємно. От. А вологість – це якраз те, що протипоказано при пневмоніях. Тому мені дуже цікаво було б дізнатися більше. Я сподіваюся, більше напишуть про ці намети. Отже, друзі, час завершувати. Я наприкінці хочу додати і нагадати, що одразу після випуску СТН дивіться традиційну нашу рубрику «Карантин вражає», де ми покажемо нові антипандемічні заходи, які проводять в Дубаї
ви будете шоковані від побаченого. Тому залишайтеся з телеканалом «Київ».